Спротив, який ми бачили під час підготовки, розгляду і затвердження законопроекту про функціонування української мови як державної, свідчить насамперед не намагання зруйнувати саме цей законопроект, а намагання антиукраїнських сил зруйнувати все українське. Українську мову, культуру, націю, українську незалежну державу і перетворити нас на колоніальний придаток до Російської Федерації. Це системна, комплексна агресія, яка чиниться на всю Україну в цілому, від фронту до внутрішніх політичних справ нашої держави. Ми це усвідомлюємо і тому, розуміючи небезпеку, яка стоїть перед нашою державою, невілюємо своїми зусиллями, своїми рішеннями і діями всі ці загрози. І ми змогли відстояти захист розгляду цього законопроекту, прийняття і підписання головою Верховної Ради, що мене, як одного з співавторів цього законопроекту, неймовірно тішить. Я отримую персонально дуже багато вітань від громадян України, які кажуть, що ми зробили дуже класну роботу. Та робота, яка буде слугувати для багатьох прийдешніх поколінь. Роботу, яка дозволить українській мові не просто існувати. Існування – це ще не життя, а розвиватись, бути можливою в використанні професійної майстерності, професійних обов'язках, побуті. Тобто українська мова має панувати в українській державі. Тому ми зробили все можливе, щоб захистити вибір українського народу, захистити законопроект про мову. Будемо робити все можливе, щоб всі важливі законопроекти в парламенті також були захищені від нападок п'ятої колони, Кремля або українофобів, які щиро ненавидять Україну і все українське.